Вітаю! Огляд кримінальних новин за тиждень. До вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому в Маріуполі пенсіонерка помирала в стражданнях від побоїв? Через що військовослужбовець скоротив віку безвинним людям? Як та з ким жінка створила розпусний бізнес на власних дітях? У Дніпрі на південному машинобудівному заводі «Південманш» військовослужбовець, солдат строкової служби Артемій Рябчук під час видання зброї з невстановлених причин з автомата Калашникова розстріляв варту військовослужбовців Нацгвардії, після чого втік. Унаслідок цього п'ятеро людей загинуло, ще п'ятеро дістали поранення. У ДБР зазначили, що серед загиблих є цивільна особа, це бабуся Вахтер. Близько 9:30 затримали цього зловмисника. Також одразу приїхали і працівники профільних служб, і оперативники, і спецпризначенці КОРДу. І також ця спеціальна операція, вона відбувалася спільно з Державним бюро розслідування. Надалі під час відпрацювання території ми знайшли покинуту будівлю і виявили там речі, які залишив стрілець, а також понад десяток порожніх магазинів від автомату. Ми також це все вилучили, передали в Державне бюро розслідувань. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський зазначив, що буде створена комісія по вивченню обставин, які могли привести до таких дій 21-річного військовослужбовця. Окрім того, планується перевірка проходження Артемом Рябчуком військово-медичної комісії. Його психічний стан на момент видачі допуску до зброї. У Маріуполі забили до смерті пенсіонерку. До поліції звернулася жінка з повідомленням про те, що її 80-річна матір декілька днів тому пішла з дому та до цього часу не повернулась. За словами жінки, пенсіонерка мала психічний розлад, вкоротив віку старенький приятель її рідної доньки. Як з'ясувалось, у листопаді минулого року донька поїхала за кордон на заробітки. Свою матір вона залишила під наглядом приятеля. Подія сталася напередодні Нового року. Поведінка загиблої викликала в чоловіка неабияке роздратування, тому він не стримався і завдав їй декілька ударів по голові, від яких жінка навіть не могла два дні підняти з ліжка. Замість того, щоб допомогти, негідник спостерігав за стражданням своєї жертви, а потім покинув одну у квартирі. Наступного дня, коли повернувся, виявив її мертвою. Позбути з трупа загиблої завадило раптове повернення її доньки, тому він і вигадав історію, що бабуся нібито сама пішла з дому. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. А от на Рівненщині вбивство пенсіонерки сталося заради вигоди. До поліції звернувся місцевий мешканець, який повідомив, що у 74-річної жінки у будинку відкрите вікно. Двері зачинені, а на телефоні дзвінки вона не відповідає. Як стало відомо згодом, причетним до цього є 24-річний хлопець. Близько 6 років тому він уже здійснював крадіжку золотих прикрас будинку потерпілої, але вона не зверталась до поліції. Цього ж разу негідник проник через вікно в будинок з метою заволодіння грошовими коштами. І коли бабуся його побачила, то він безжально перерізав кухонним ножем її горло. Після цього покинув місце злочину, аніж викинув. У Вінниці стріляли прямо в ресторані. Під час відпочинку в нічному розважальному закладі між двома компаніями виникла бійка, під час якої один з її учасників здійснив кілька пострілів у бік суперників. Що спричинило такий конфлікт, невідомо. Як результат, травмовано двоє людей. Озброєний зловмисник та його двоє знайомих зачинились у вбиральні. Для їх затримання була введена в дію поліцейська операція «Грім» та залучені бійці з підрозділу «Корт». За даним фактом, слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 296, тобто хуліганство з використанням вогнепальної зброї, за що передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Розбещувала рідна мати. У Києві затримали 33-річну жінку, а також і співмешканця, за створення та збут дитячого порноконтенту. Працювали вони в тандемі з 2018 року. Так званими головними героями зйомки стали рідні діти жінки, яким лише по 14 років.
Мати створювала самотужки сексуальне насильство, яке на камеру знімав її цивільний чоловік. 33-річна жінка та її співмешканець наразі затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Дітей направлено до соціальної служби по справах неповнолітніх. Наразі з ними працюють психологи. В діях зловмисників вбачаються ознаки тяжких та особливо тяжких злочинів, а саме статтею 152, 153, 156, а також 301 Кримінального кодексу України. Наразі їм загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі. На Житомирщині син знайшов тіло матері без ознак життя, а також з численними тілесними ушкодженнями. Як виявилось, потерпіла проживала близько півроку зі співмешканцем. Познайомились вони в соціальній мережі. Чоловік чомусь представився їй вигаданими даними. Конфлікт між ними виник через неприязні відносини, у ході яких душогубець завдав померлій 6 ударів ножем у різні частини тіла. Забрав її мобільний телефон і втік з місця злочину. Затримали його в одному із готелів Одеси, а також вилучили мобільний телефон вбитої. Наразі його затримано та повідомлено про підозру за фактом умисного вбивства. В Одесі викрили групу осіб, які займалися сутенерством. Місця розпусти були в квартирах, куди за оголошенням втягували дівчат для заняття проституцією. Усі вони були у скрутному матеріальному становищі. З одного клієнта куртизанка повинна була брати 2000 гривень, а із зароблених за добу грошей отримувати лише 50%. Правоохоронці вилучили чорнові записи, ноутбуки, банківські карти, мобільні телефони, гроші і інші речові докази. За результатами досудового розслідування, слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури оголосили 4 зловмисницям віком від 28 до 44 років підозри за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, тобто у сутенерстві. Наразі вирішується питання про обрання громадянкам запобіжного заходу. За скоєний злочин їм загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. На Сумщині конфлікт між чоловіками завершився різаниною. Повідомлення про поранення 54-річного чоловіка у поліцію надійшло від жительки міста Шостки. За попередньо встановленою інформацією, того дня потерпілий прийшов у гості до своєї знайомої, яка мешкає разом з 32-річним сином. Між чоловіками стався конфлікт, під час якого син заявниці завдав проникаючого ножового поранення знайомому жінки. Чоловік залишився живим, нині він знаходиться під наглядом лікарів. В подальшому, за даним фактом, слідчим було внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». В той же день підозрюваного було затримано в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу України, було оголошено підозру і в подальшому суддею було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Наразі тривають слідчі дії. У Києві оперативники затримали групу осіб за збут психотропів та наркотиків. Займались так званим бізнесом 24-річний мешканець Київської області та четверо киян віком від 23 до 25 років. Фігуранти реалізовували товар через закладки та з рук в руки. Порушники використовували платіжну систему електронних гаманців, рахунки яких поповнювали клієнти, а грошові кошти в подальшому виводили на банківські картки та переводили у готівку. Вилучення заборонені речовини правоохоронці направили на проведення експертиз. Наркоділкам загрожує до 10 років позбавлення волі. 5 осіб було затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури їм було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. Правоохоронці викрили злочинну схему з відшкодуванням податку на додану вартість, встановили організатора та причетних осіб. Як встановили поліцейські, організував діяльність угрупування адвокат. Його спільниками були двоє керівників підприємств, організацій інвалідів Київщини та ще одна довірена йому особа. Відповідно до розробленого плану, зловмисники використовували одне із столичних підприємств організації інвалідів.
Аби отримати відшкодування ПДВ, фігуранти підробляли документи, зазначаючи недостовірні відомості про наявність у штатному розписі цього підприємства працівників у кількості понад 50%, які мають інвалідність, які безпосередньо беруть участь у виробничій діяльності. Підроблені документи були надані до Київської міської державної адміністрації для видачі розпорядження на отримання пільги на відшкодування податку на додану вартість. Таким чином, за період з 2019 по 2020 рік було незаконно відшкодовано податку на додану вартість вказаними особами на суму понад 25 мільйонів гривень. Чотирьом фігурантам кримінальної справи повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме привласнення майна в особливо великому розмірі вчиненою групою осіб. Санкція статті передбачає кримінальну відповідальність до 12 років позбавлення волі. Жарт, який дорого коштує всім причетним. В Одесі 11-класник вирішив пожартувати і повідомив поліцію про мінування навчального закладу. Хлопець заявив, що просто хотів розважитись на перерві та перевірити, як відреагують спецслужби. Попри те, що підліток вперше потрапив до поля зору поліції, розпочато провадження. Телефон, з якого дзвонив хлопець, вилучено. За січень 2022 року в Україні було зафіксовано понад 500 повідомлень про замінування закладів громадського користування стратегічного значення, як, наприклад, вокзали та навчальних закладів. Це половина від тієї кількості повідомлень про замінування, яку отримали правоохоронці протягом всього минулого року. Ситуацію з масовими хибними замінуваннями прокоментував в ефірі одного з телеканалів міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Десь близько 70% таких дзвінків, повідомлень на електронну пошту, тому що це не тільки дзвінки телефонні, надходять або з окупованих територій, або з Російської Федерації. Частина з Республіки Білорусь. І близько один з п'яти повідомлень надходять з території України. Додам, що всі замінування виявились хибними, і в МВС вважає їх ще одним із засобів гібридної війни. Також міністр внутрішніх справ повідомив, що кібератака на сайти 70 державних установ та органів була наймасовішою за останні 4 роки. Її організували спецслужби держави-агресора. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський в телеінтерв'ю. Урядовець зазначив, ця атака не була спрямована на те, щоб перепродати дані з цих сайтів, а саме знищити їх. Проте зловмисникам не вдалося досягти своєї мети, наголосив Денис Монастирський. Самі дані не постраждали, і я це роблю після власне всіх висновків, які зчинили наші спеціалісти з кіберполіції. Вони провели аналіз тих даних, які начебто пропонувалися як дані з порталу «Дія», і це виявили зовсім іншими даними. Ця інформація, вона вже була відома, вона пропонувалася і продавалася ще до 2019 року, тому нічого нового в руки зловмисників не потрапило. Правоохоронці столиці повідомили про підозру чоловіку, який погрожував українській співачці Златі Огневіч. Як з'ясувалось, до злочину причетний уродженець Черкаської області 1981 року народження. Чоловік упродовж тривалого часу систематично погрожував вбивством заявниці, переслідував та надсилав смс-повідомлення в різні соціальні мережі. За силової підтримки спецпризначенців КОРДу ми затримали правопорушника за місцем мешкання у порядку статті 298 прим. 2 Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням із Печерською окружною прокуратурою дізнавачі повідомили фігуранту про підозру у скоєнні злочину та подали клопотання до суду про обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. У Києві припинили діяльність телеграм-каналу з розповсюдження наркотиків. У ході розслідування з'ясувалося, що так званим бізнесом займались двоє чоловіків. За місцем мешкання двох фігурантів правоохоронці провели обшуки. У результаті вилучено розфасовані наркотичні речовини – канабіс, мефедрон, марки ЛСД та солі ПВП. Фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом Шевченківського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – це незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотичних речовин.
Наразі їм повідомлено про підозру у скоєнні даного кримінального правопорушення та загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Вінниччині вдруге стартував масштабний молодіжний проєкт. В обласному молодіжному центрі «Квадрат» для випускників шкіл Вінниці районів області був презентований проєкт «Кадетський корпус поліції». Він дає змогу безкоштовно навчатись молоді. Представники вишів розповіли, що їх науково-педагогічні працівники надаватимуть допомогу у підготовці кадетів для їх подальших успішного вступу у вищі МВС. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.